Добрий вечір. Відтепер щосереди о 20:00 запрошую слухати новини українською мовою. В студії Олена Ластівка. І сьогодні у новинах. Українцям більше не потрібно буде здавати іспити під час зміни водійських прав. Запрошуємо переглянути репортаж спеціальної кореспондентки «ЕТА+» Дарини Назаренко. Уряд Литви тимчасово передав частину приміщень Вільнюського коледжу. Литва розпочинає роботи з відновлення об'єктів в Україні. Українцям більше не потрібно буде складати теоретичні та практичні іспити з водіння під час зміни водійських прав категорії «Б», повідомили в МВС Литви. За даними міністерства, після підписання угоди такий же порядок діятиме для литовців, які тимчасово проживають в Україні. За даними Міністерства внутрішніх справ, остаточний проєкт угоди узгоджується в українських відомствах і найближчим часом очікується його підписання. У Ганни Колісник, що приїхала до Литви у березні, виникла проблема з медичною допомогою. Вона чекала 7 місяців у черзі на оперативне втручання, а результати гістології досі не може отримати. Про свій шлях вона розповіла в інтерв'ю спеціальної кореспондентки «ЕТА+» Дарини Назаренко. В квітні вже стикнулися з проблемою медичного обслуговування. Проблема в тому, що фінансують українське страхування, воно йде по білому аркушу, і це мінімальне страхування, яке мають всі і українці, і литовці, воно мінімальне. Швидка допомога, там екстрене лікування зуба, да, наприклад, таке екстрене лікування. Якщо у вас там перелом ноги, да, чи, наприклад, ви захворіли ОРЗ, ОРВІ, ви приходите до будь-якого лікаря і вам виписують ліки. Мета, ну, моя мета, все ж таки допомогти, ну, я вже пройшла, да, цей період, цей етап свого життя, і я таки, напевно, вже можу допомогти людям, таку зробити план-карту, куди треба звертатися, якщо, ну, якщо потребує допомоги. Тобто я на сьогодні можу допомогти людям інформаційно, куди і як їм треба звертатися. Уряд Литви тимчасово передав Українській міжнародній школі частину приміщень Вільнюського коледжу. Школа до цього часу орендувала ці приміщення. Як повідомляє Міністерство освіти, науки і спорту, приміщення передається терміном на 3 роки. У них будуть навчатися українські діти. Працюватимуть денні табори відпочинку, дитячі табори відпочинку. Вдосконалюватимуться мовні та розмовні навички. Литва розпочинає роботи з реконструкції об'єктів в Україні. Незабаром мають оголосити тендер на пересувне поселення. Триває ринкова консультація щодо дитячого садка. Зазначається, що кроки, необхідні для реалізації довірених проєктів, були зроблені після того, як 24 жовтня Фонд сприяння розвитку та гуманітарної допомоги схвалив фінансування близько 11 мільйонів євро для реалізації проєктів реконструкції в Україні. Також кошти будуть спрямовані на реконструкцію мосту через річку Трубіж, що є важливим для логістики цих територій. На реалізацію проєкту планують виділити майже 2,3 мільйони євро. Дякую за перегляд. З вами була Олена Ластівка. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі «ЕТА+». Також діліться з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.venskute@eta+.lt. Слава Україні! Слава Литві! Разом до перемоги! До зустрічі!